Лишень з початку року піротехніки ДСНС знищили вже не один десяток вибухонебезпечних предметів на теренах Прикарпаття. Так, днями працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС в області було знищено 4 вибухонебезпечні предмети. Дані вибухонебезпечні предмети були виявлені у селі Одаю Івано-Франківського району. Це була одна 82-міліметрова мінометна міна, а також один 76-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Вони були виявлені на відкритій території у межах села. Також в селі Поточище Коломийського району було виявлено одну 82-міліметрову мінометну міну часів Другої світової війни, яку було виявлено в полі. Ще одну небезпечну знахідку виявили і у Івано-Франківську. На вулиці Тисманицькій виявлено один 105-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни, який був виявлений на будівельному майданчику. Всі вибухонебезпечні предмети на даний момент знищені піротехніками управління ДСНС Івано-Франківської області. Як показує практика, натрапити на такі знахідки можна буквально будь-де. Під час прогулянок у лісі чи в полі, під час будівельних робіт або навіть під час проведення земляних робіт на власному подвір'ї. Тому рятувальники Прикарпаття нагадують громадянам, що категорично забороняється робити. Під час виявлення підозрілих предметів або вибухонебезпечних предметів, ні в якому разі їх не торкатися, не переносити з місця, не розпалювати багаття поблизу них і обов'язково зателефонувати за телефоном 101 або 102 і повідомити органи місцевого самоврядування. До слова, з початку цього року групою піротехнічних робіт виявлено та знищено 29 вибухонебезпечних предметів. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».